У Сполучених Штатах Америки вантажівка врізалася у загородження Білого дому. За словами речника секретної служби Ентоні Гулільмі, подія сталася близько 22 години вечора на північній стороні площі Лафаєте. Так, водія фургона затримали після того, як авто зіткнулося з огородженням. Пожежні та швидка допомога також були направлені на місце події, а дороги та пішохідні доріжки поблизу місця аварії були закриті, оскільки проводилось розслідування. Зазначається, що ніхто зі співробітників секретної служби чи Білого дому не постраждав. Причина аварії встановлюється. Гулільмі додав, що попереднє розслідування показало, що водій міг навмисно врізатися в бар'єри безпеки на площі Лафаєте.